Святкову програму розпочали новорічною виставою «Казковий дивограй». Одночасно для малечі запрацювала резиденція Святого Миколая. А вже о 18-й годині головна ялинка засяяла 3D-вогнями. Дуже прекрасна ялинка. Дуже. Я не ожидала, що така красива буде. Мені подобається дуже ялочка. Організація хороша. Хорошо, що ці нові ігрушки вже поставили. Новшество таке, якби ще такого у нас не було. Огоньки вот эти бегающие тоже, это новое такое для нас.